Його називали феноменом. Він став легендою, прикладом для наслідування. Микола Миколайович Рябошапка. Харизматичний та оригінальний, він прославив свій колгосп імені Кірова в селі Щербанів-Вознесенського району на всю країну та далеко за її межі. Про нього ходили легенди, що ця людина, знаєте, тоді в партії було важко, треба було дотримуватись якогось певного регламенту, були там товариші старші, молодші і так далі, от, підпорядкування, але кажуть, що Микола Миколайович не боявся заходити навіть до міністрів і до вищих керівників партійних, він міг зайти і вирішити будь-яке питання, тому що він просив не для себе особисто, він просив і добивався всього для розвитку цього свого колгоспу. Микола Рябошапка – учасник Другої світової війни. За проявлені мужність і героїзм був нагороджений орденом Вітчизняної війни другого ступеня, медаллю за відвагу та іншими бойовими нагородами. Що його виділяло серед інших очільників господарств – щире бажання Миколи Миколайовича віддати все найкраще, все найсучасніше своєму рідному колгоспу. Він обирався депутатом Верховної Ради у РСР, і він був членом обкома партії, це тоді було певною мірою почесно, звичайно, або делегатом бути з'їздів 25-го, 26-го, 27-го з'їздів КПРС. От, але, мабуть, не це головне. Головне те, яким його запам'ятали люди. Багато було партійних керівників, але таких партійних і радянських керівників, і, як то казали, керівник господарства, але таких, як Рябошапка, мабуть, не було. Досягнення Миколи Миколайовича вже не раз описувалися у багатьох книгах, статтях, документальних хроніках. Можна безкінечно довго за документами і різноманітними статистичними даними переповідати і так відому інформацію. Але нічого не замінить справжніх живих спогадів. А тим паче, якщо це спогади рідної людини. Нам вдалося поспілкуватись з його донькою Ольгою Миколаївною Рябошапка. Був умним чоловіком, знав кілька язиків, практично в совершенстві. Німецький, англійський, на французькому читав. Пам'ять була ізумітельна, пам'яті ми можемо позавідувати. Дуже багато увлікався поезією, літературою, знав наизусть масу стихов, сам писав стихи. Нас воспитывали иногда и ремешком, если зарабатывали. Требовал от нас многое и правильно делал. Вот такое воспоминание, например. Я была где-то в 6 классе. Он принес кустики самшита, и их надо было посадить вдоль заборчика на улицу. Оля, это твоя задача. Ну, естественно, Оля выкопала ямки, посадила этот самшит. Через 2 часа на обед приходит папа. Самшит посажен неровно, выдернул, натяни веревочку и посади ровно. Вот я пересаживала, как мне там было обидно, до слез, но тем не менее я пересадила и посадила его ровно. Это тоже требование, которое прививает какую-то обязательность человека, и я считаю, что это правильно. Цікава історія того, як Ольга Миколаївна стала лікарем. Адже це рішення вона прийняла наперекір своєму батькові, який наполягав на тому, щоб вона залишилась у господарстві. З 1985 року Ольга Рябошапка працює у 4-й міській лікарні. І так само, як її батько, вона також сама майже з нуля робила своє рідне відділення таким, яким воно є сьогодні – сучасним, комфортним та відремонтованим. Мабуть, це сімейне – вкладати душу у ту справу, якою займаєшся. Що ж стосується батька, то за словами Ольги Миколаївни, у нього було ще багато планів, які він так і не втілив у життя. Він коли умирав, а умирав він довго, ми його тягнули 2 роки, він сказав, що мені би ще років 5 для реалізації своїх планів. Діло в тому, що в своє час он должен был получать первую звезду героя. Приехали ребята с «Известий». Это московская газета, центральная. Он их не имел времени, наверное, достаточно хорошо принять. Была уборочная. И была выпущена статья «Размах без расчета». Он поделился с ними своими мечтами. Что он хочет сделать спортивную школу, которая сейчас существует.
Он хочет сделать детский городок сказку, он хочет сделать дендропарк, дневной свет провести в село и так далее. И вот вышла эта статья «Размах без расчета». Папа не получил, естественно, свою первую звезду. Потом эти ребята приехали уже 20 лет спустя, уже после смерти отца, сняли очень неплохой фильм, извинились. Этот фильм назывался «20 лет спустя». Помер Микола Миколаевич Рябошапка 25 квітня 1987 року. Помер, але полишив по собі безцінну спадщину – пам'ять. Люди ще довго будуть його згадувати як чесну та щиру людину і ставити його у приклад іншим, зокрема сучасним сільським головам та політикам. Самое большое счастье у меня и самую большую радость я ощущаю, когда вот я вижу, что созревает хороший хлеб, хорошие зимые, хорошие яровые культуры, когда наливается хлеб, когда, знаете, волна эта красивая идет по пшенице, когда есть хлеб. Это самое большое счастье для меня, как для хлебороба, как для председателя колхоза, как для человека.